Тетяна Клапчук, жук і мурашка. Якось мурашка зустріла жука, який прибирав з дороги гілочки. Він був такий великий і красивий, що мурашка у захваті аж заклякла на місці. Їй дуже захотілося подружитися з велетнем. «Шановний жук, – звернулася вона, – дозвольте мені вам допомогти. Я теж хочу робити щось корисне». «Та куди тобі? – розсміявся жук. – Ти ж маленька, слабенька. Яка з тебе користь?» Похнюпилася мурашка, ледве сльози стримує. Аж раптом жук спіткнувся і впав на спину. Лежить, ногами перебирає, а перевернутися не може. Спробувала мурашка йому допомогти. Ні, не вистачає сили. Довелося інших мурашок кликати на допомогу. Разом вони узялися і перевернули здоровенного важкого жука. Бо по-справжньому сильний не той, хто великий, а той, у кого багато друзів.